Вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 25 вересня 2024 року. Мої друзі мене запитують, як виростити або розмножити персик. Або Персик передає материнські властивості чи ні. Відповідаю, персик передає. Материнські властивості. Ці мої маленькі персики були вирощені із кісточок. Восени 2023 року я посадив кісточки в землю на глибину 10-15 см. Кісточки перед посадкою не замачував. І не обробляв хімією. Весною цього 2024 року мої персики дали всходи. Ці мої маленькі персики без поливу. Я навмисно ці персики не поливав. Нехай пристосовуються до клімату. Так буде краще для них. Персик вирощений із кісточок. Має свої переваги, так як сіянці на самих ранніх етапах проходять природне загартування і природний відбір. Тому вони відрізняються більш високою морозостійкістю, ніж сажанці, які були вирощені у розплідниках. Молоді персики, які були вирощені із кісточок. Бажано пересаджувати весною, щоб вони добре вкоренилися, а зелені гілочки визріли, зміцнились до наступання холодів. Мої маленькі персики, які я виростив із кісточок, ростуть під великими персиками які захищають їх від сонця, щоб воно не спалило молоденькі росточки. А зараз, дорогі друзі, я вам покажу мої персики здорові, які я виростив теж із кісточок. Ви, напевно, знаєте, я робив відео. Ось, дивіться, дорогі друзі, мої. Три персика, які були вирощені із кісточок. Перший врожай був у 2023 році. В цьому 2024 році на моїх персиках урожаю не було, так як були весняні сильні заморозки і загубили наш урожай. обрізку я роблю. По розовому бутону. І в червні, в кінці червня, теж роблю обрізочку. От такі дорогі персики. Друзі, мої персики. Висота цих персиків десь 2,20. Я стараюсь їх підрізати, щоб дуже високо вони високі вони не були. А зараз я вам покажу. Персик трьохрічний. Ща, ще, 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 час. Щас, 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 щас. щас доріги, друзі, се, ще, ще, ще. От, доріг, друзі. Мій персик, якому три роки. Цей персик теж був вирощений із кісточок. Був вирощений із кісточок персик. Обрізаю, я стараюся обрізати вигляді чаші. Всі мої персики я обрізаю в вигляді чаші. Ну, весною я його, цей персик і мої персики я буду обрізати. Обрізаю я по розовому бутону. Так, друзі, я, наверное. Сейчас. Бачите. Листочки вже красніють. Осінь. Осінь. Що ви хочете? Осінь. Всі мої персики без поливу. Дорогі друзі, мої персики без поливу. Там маленькі персики. А персики в мене маленьких, наверное, штук 20 або більше. Весною я їх пороздаю друзям. Зараз так, друзі. Оток. Так. Це мої персики. Всі чотири персика, які я виростив із кісточок. Так що персик материнські властивості передає. А от абрикоса не передає свої, свої материнські властивості. Я саджав абрикоси, брав з кісточки з одного абрикоса і саджав 10 штучок. Дождався урожаю, і з 10 вийвся один, який приблиз... приблизно був похожий на абрикос, з якого я брав кісточки. Ну, все, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати свій коротенький ролик. До скорого. З вами був Олександр Кривола, печеніги, тецяни, мої персики. Вес... Робив... Роблю я десь приблизно 3-4 обробки за літо. Весною. Бургунською сумішчю або бордовською 3% і літом хімією. Ну все, дорогі друзі. Я любую своїми маленькими персиками, дорогі друзі. Персики. Так що, дорогі друзі, беріть. Персик. А, і ще, дорогі друзі, персик бажано в магазині не саджати кістачки. Персики, які купили в магазині, кісточки краще не саджати. Краще у дядька якогось або друзів візьміть персик, покуштуйте, який він на смак, а потім кісточки висушіть у тіні. І саджайте на глибину 10-15 см. І у вас будуть персики свої. Я замітив, дорогі друзі, що персик вирощений із кісточок, якщо їх не поливати, не додавати удобрень, мінеральних, дають перший урожай. На четвертий, п'ятий рік. А щоб раніше отримати врожай, поливайте, удобряйте і отримуйте ранній урожай персика. Пока-пока, дорогі друзі. Це цяно.